На автосалоні Чэнду був представлений новий електричний кросовер Zeekr 7X від Geely та Volvo. У вересні він надійде у продаж у Китаї за ціною від 33 тисяч доларів, а до кінця року розпочнеться його експорт на міжнародні ринки. Zeekr 7X пропонує версії з потужністю 421,646 кінських сил, запас ходу до 780 км та ультрашвидку зарядку. Цей амбітний автомобіль поєднує стильний дизайн, передові технології та високі технічні показники, націлений підкорити серця автолюбителів у всьому світі. Тож, давайте розберемося докладніше, що робить Zeekr 7X таким особливим. Електромобіль Zeekr 7X – це елегантний та футуристичний кросовер, розроблений під керівництвом колишнього дизайнера Bentley. Його дизайн відрізняють плавні лінії та мінімалізм, а унікальна світлодіодна смуга Zeekr Stargate або зоряна брама, що складається із 1711 світлодіодів, поєднує габаритні вогні, матричні фари та протитуманки, але вона не тільки освітлює дорогу, але й може проєктувати зображення та текст. Збоку автомобіль виділяється затемненими стійками та висувними дверними ручками, які підкреслюють його сучасний стиль. Задній ліхтар створює цілісний вигляд, а палітра кольорів включає білий, сірий, синій, чорний, коричневий, помаранчевий і зелений кольори. В його основі лежить платформа седана Zeekr 007. Перший середньорозмірний електричний позашляховик бренду має характеристики: довжина 4825 мм, ширина 1930 та висота 1656 та 1666 мм залежно від комплектації. Автомобіль має колісну базу 2925 мм. Слід зазначити, що 7X відносно важкий, його маса в залежності від комплектації становить від 2298 до 2475 кг. Залежно від переваг, можна вибрати колеса діаметром 19 або 20 дюймів, що додає додаткову індивідуальність та спортивний характер, а за ними ховаються червоні гальмівні супорти. Нова модель оснащена пневматичною підвіскою із системою CCD, постійне контрольоване демпфування, що забезпечує дорожній просвіт до 230 мм. Це робить електромобіль готовим для легкого бездоріжжя, дозволяючи впевнено впоратися з нерівностями та долати невеликі перешкоди. Що стосується електромоторів, вони тут ідентичні до седану Zeekr 007. Кросовер доступний в одномоторній і двомоторній версіях. Перший варіант включає електромотор потужністю 421 кінську силу на задній осі. У двомоторних версіях на передній осі також додається двигун на 225 кінських сил, таким чином утворюючи потужність 646 кінських сил. Zeekr 7X оснащений електродвигунами на основі карбіду кремнію, які дозволяють йому розганятися від 0 до 100 км на годину лише за 3,8 секунди у повнопривідній версії. Створений на основі удосконаленої 800-вольтової архітектури, Zeekr 7X пропонує два варіанти акумуляторів для різних потреб водіння ємністю 75 і 100 кВт-годин. Найменший блок ємністю 75 кВт-годин – це літій-фосфатний акумулятор Golden Battery власної розробки Zeekr, вироблений дочірньою компанією Geely. Це та ж версія другого покоління акумулятора, яка нещодавно дебютувала у Zeekr 007 2025 модельного року. Компанія стверджує, що це найшвидша у світі зарядка. Головна особливість такої батареї – це те, що вона може прийняти постійний струм потужністю в 5,5 разів більше ємності, тобто 412 кВт. І таким чином зарядити акумулятор із 10 до 80% можливо за 10,5 хвилин. Акумулятор забезпечує 7X запас ходу 605 км за циклом CLTC у базовій комплектації. Акумуляторна батарея ємністю 100 кВт-години використовує нікель-марганцево-кобальтовий акумулятор Keelin від Kettle, оптимізований для надшвидкої зарядки 5C. Це дає Zeekr 7X запас ходу по китайському циклу CLTC до 780 км. Для повнопривідної версії запас ходу виробник не вказав, але можна припустити, він буде на рівні від 650 до 700 км.
Zeekr 7X є виключно п'ятимісним кросовером та орієнтований на сім'ї із дітьми. На центральній консолі розмістили комбінацію з цифрової панелі приладів на 13 дюймів, яка повністю інтегрована в приладову панель, у поєднанні з 15-дюймовим центральним інформаційно-розважальним екраном. Роботу розважальної системи автомобіля забезпечує чіп Qualcomm Snapdragon 8295. 7X оснащений кнопками керування відкриття та закриття дверей багажника, відтворенням мультимедіа та інше під центральним екраном керування. Новинка також оснащена двома панелями бездротової зарядки для мобільних телефонів. 7X має 4 спицеве кермо, у якого і верх, і низ приплюснуті. На рульовому колесі встановлені 2 колеса прокручування та кілька кнопок. На відміну від попередніх моделей Zeekr, селектор перемикання передач тепер розташований на підрульовому важелі, встановленому на рульовій колонці, а не на центральній консолі. Сидіння Zeekr 7X обтягнуті шкірою та мають перфорований малюнок гусячі лапки, а краї отвору центрального підлокітника прикрашені сріблястими декоративними смужками. Салон новинки також оснащений світловою смугою по периметру довжиною приблизно 4,5 метра. П'ятимісний позашляховик може похвалитися великим та зручним салоном із чудовим простором для голови та ніг у порівнянні з існуючими кросоверами середнього розміру. Виробник заявляє, що салон новинки найпросторіший у своєму сегменті. Пасажири другого ряду можуть скористатися складними столиками, схожими на ті, що використовуються в літаках, що відкидаються зі спинок передніх сидінь. У версіях з топовими характеристиками будуть доступні розважальні екрани для задніх пасажирів. Також у цих комплектаціях передбачено підігрів та вентиляцію задніх сидінь, які можна регулювати за допомогою сенсорного екрану на відкидному підлокітнику. Ще однією особливістю заднього ряду сидінь є спинка сидіння з електроприводом, яка може відкидатися на 134 градуси. Крім того, 7X також оснащений задніми сонцезахисними шторками з електроприводом. Також на правій середній стійці можна побачити камеру, яка використовується для нагляду за дітьми на задньому сидінні. Панорамний дах площею майже 2 квадратних метра з електричною шторкою додає відчуття простору та комфорту в салоні. Набір із 32 відсіків для зберігання з ергономічним дизайном дозволяє користувачам Zeekr зручно зберігати свої речі – від сонцезахисних окулярів до різних дрібниць. А об'єм заднього багажника Zeekr 7X становить 616 літрів, переднього – 62 літри. Завдяки набору датчиків, лідару, камерам високої чіткості та радарам міліметрового діапазону, використанню двох чіпів NVIDIA Orin-X, що забезпечують 508 TOPS обчислювальної потужності, Zeekr 7X володіє передовими інтелектуальними функціями допомоги водієві та оснащений напівавтономною системою водіння. Zeekr 7X вже можна замовити у Китаї, а перші поставки покупцям розпочнуться у вересні. Поки що представники компанії розкрили лише стартову ціну – 239 тисяч 900 юанів або 33 тисячі доларів. Відомо, що кросовер 7X пропонуватиметься у 4 комплектаціях – 2 заднопривідні та 2 повнопривідні версії. Але при цьому точне оснащення навіть початкової комплектації автомобіля поки що невідоме. Орієнтований на світові ринки, перший середньорозмірний електричний кросовер компанії Zeekr 7X – це амбітний автомобіль, який поєднує передові технології, стильний дизайн і вражаючі характеристики. З акцентом на комфорт, простір та високотехнологічні функції, він орієнтований на сім'ї та любителів пригод. З такими характеристиками Zeekr 7X стає серйозним конкурентом на ринку та обіцяє стати важливим гравцем у сегменті електричних кросоверів. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А який аспект нового Zeekr 7X вразив вас найбільше? Залишайте свої міркування в коментарях. Нам важлива ваша думка. І, звичайно, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.